Я від імені голови Волинської обласної ради щиро вітаю усіх учасників фестивалю та гостей нашого Волинського краю і нашого міста Луцька. І мені дуже приємно, що вкотре даний фестиваль проходить в нашому місті. Цей фестиваль, який об'єднує різні національності, різні культури, різні народи. Він вкотре проходить на теренах Волинського краю, на території Луцька. І дійсно мені дуже приємно бачити таку кількість людей, зацікавлених, які прибули сьогодні підтримати усіх учасників фестивалю. Тому, шановні гості міста, учасники фестивалю та лучани, я дійсно